Вчора я разом зі своїми помічниками та іншими колегами народними депутатами відвідав один із торгівельних кіосків, який працює біля метро «Арсенальна» і займається продажею саме державних лотерей. В результаті перевірки даного лотерейного кіоску «Українські державні лотереї» було виявлено, що ліцензія на ведення діяльності у даній сфері товариством МСЛ закінчена ще у березні 2014 року. Наше основне завдання – зробити так, щоб ці кошти, які надходять, вони в першу чергу були прозорими, тому що ніяких ні квитанцій, ніяких чеків за продаж цих квитків немає. Жоден із податківців, жоден із звичайних громадян не розуміє, скільки коштів йде в бюджет, скільки коштів йде на карман. Разом з тим, під час цієї перевірки було виявлено, по-перше, хочу звернути увагу, що таких лише кіосків, точок з продажу близько 300 в місті Києві. Тому хотів би звернутися особисто до мера міста Києва і протягом 10 днів провести перевірку і надати нам фракції Народному фронту, а також депутатську контролю, надати інформацію про результати даної перевірки. Про дану перевірку вимогу буде направлено відповідний депутатський запит в п'ятницю на цьому тижні. Дякую.